знову таки, ця тема матеріалозатратності радянської економіки. От Українська Радянська Соціалістична Республіка – це так, це розвинута соціалістична економіка з потужним індустріальним комплексом, але вона колосально матеріалозатратна. Ми цього газу природнього ми пожирали на рівні з Німеччиною. Тільки Німеччина 4-та економіка світу, а ми були там якась 12-та. А ВВП німців 4 трильйони доларів, а в нас 200 в кращі роки. А енергозатратність у нас на рівні з німцями. Тому треба було, воно якось треба приводити або енергозатратність на таку кількість енергії, як ми використовуємо, більше виробляти продукції, ну, або якось, так би мовити, обмежити свої потреби в такій великій кількості енергії. А це, звісно, процес дуже болючий, що не подобається ні трудящим, ні широким верствам менеджменту.